Понад 1,5 мільйона гривень виділять з бюджету Олександрійської громади на створення молодіжного центру. Наразі в приміщенні тривають ремонтні роботи. Загальна вартість проєкту становить 2,5 мільйони гривень. Решта витрат фінансується за рахунок міжнародних донорів. Грант в розмірі 1 мільйона гривень місто отримало в рамках програми «Підтримка молоді Кіровоградщини» за сприяння ЮНІСЕФ. На нашому комунальному приміщенні по Соборному 65 ми розпочали ремонтні роботи. Для того, щоб ці ремонтні роботи завершити, ми з міського бюджету виділяємо додатково 1,6 мільйона гривень для того, щоб мати повноцінний молодіжний центр для нашої молоді в нашому місті.